Запорізька січ стара, впала в тяжку туру. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла. Мір вам, браті, мір голосу, світлу вістку вам приношу. І праведні прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. Вифлеємі на яскині, в дивний ясен житу сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте. Далекі країни йдемо, багаті дари з собою несемо. Ісуса Месії йдемо привітати. Чи можете дорогу нам показати? Ми йдемо з полядою, за небесною звіздою, яка нам все об'явила, прихід Месії сповістила. Ось до великого плем'я, другий день я вас шукаю, але ось в руках вже маю. Туди він, напевно, з вами, ну признайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм? Чи не є я вам царем? Ти і цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Чи боїшся того Бога, що лиха твоя дорога? І тому не виногожу, чи тоді у матір Божу? Хочеш ти її зловити, хочеш бити, хочеш бити? Замовчіть мені прокляті, бо скараю вас ті хаті. Ей, шукайте не воєвої, чи нема дитини той. Її ніде немає. Тож по всім краю йдіть. І наказують по лісі, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постирати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине. Так скажіть, та ще й можка привіти. Можку, повичі так. Мили, хто що має завняти, застрів тяжкий вночі, дав коралки блискучі. Вечір добрий, вечір фані, хоч сьогодні торт не звітані. Я вам будь такий хлам привіз, є то блузка, є краватка, є кушуля, мотогласка. Труски, пергали, і так далі, і так далі. Мозку, чого малий? Малий, та не просьби за стіл сісти. 100 грам б'єпти, чи з фані з'їсти. Мозку, поні мав? Ми, мовку, бричку, невеличку, шла, нитки не вирвала, а згори йшла, по стольку обстрала, от таке. Мошку, замовчи, привезі ще, скажи. Ви своєві в тому місці всі стояли на своєму місці. Терезати хотіли, і до нього допустили. Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі, серце не сприймає. Твій меч дітей не скривдить, і ти горітимеш в огні. Смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати. Он живе до смерті тінь, тут буде тобі амінь. А я смерті не боюся, маю чорта свого, брата молодого, чорті брати мій слуг прилісті. Я не то, вона я брати, я до пекла сраки брати. Куди чорти переклятий, зараз будем воювати. Я ванесу тут ра, зараз буде чорту я біда. Я прийшлаю з косою, то питаю тут за мною. Я, цар Ірод, смерти мила, ти давно мені служила і косила ворогів всіх, хто я повелів. А тепер кого косити? З них ніхто не має жити, але того ще малого, що в вертепі народився і на трон мій напросився. Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. І на цьому слові бувайте здорові. Зачекай, трошки, не вийду її, щоб чути ти його. Ой, радуйся, землі. Мене ні охоче від серця співаємо, з листом Христовим ми ж дім заселяємо. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав зі високого неба. Щоб Господь вам дав і усненькій родині, і спершу найменшій українській родині. Гей Бог помагає, Христос все рождає.